Отже, ми продовжуємо говорити, будемо говорити з вчителями третьої школи, авторської школи. Добрий вечір. Це у нас Наталія Шпір та Алла Просянюк. Ви сьогодні представляєте яку? Середню, молодшу школу? Я молодшу школу. Я старшу. Ага, ви старша школа. Так, добре. От мені завжди цікаво, в молодшій школі, як дітям дистанційно викладати уроки? Наскільки вони, ну це ж від першого до четвертого. Взагалі з першачками я собі навіть не уявляю, як їх можна зорієнтувати в комп'ютері, щоб вони сіли і вивчили те, що потрібно. Так, в молодшій школі своя специфіка. По-перше, у нас є змістовна лінія така, вона називається «Досліджуємо медіа». Ми готові до цього, тому що в кожної дитини є спеціальні такі зошити із завданнями по предметах. Тому ця лінія запустилася відразу, з 12 березня, відколи об'явлен карантин. Діти вже отримали завдання по цих зошитах. І потім ми розробили вже лінію, це онлайн-ресурси. І почали доповнювати відеоуроками. Далі у нас створюються в випускних класах скайп-групи вчителі. Це в четвертих класах, так? Четвертий, так. Да. У нас ще є треті випускні, які готуються до ДПА, які зараз переходять теми дуже важливі. І тому жива розмова, де вчитель пояснює тему, і вже діти можуть спитати щось там і конкретно, як в живому ефірі. Угу. Так. Це вебінар такий, так? Ну, от такий у нас є таке впровадження. Далі, наші діти знайомі з сайтом, який називається «Наурок». Вони проходили онлайн-олімпіади, і ми також приєднуємо цей сайт, на якому є різні тести для початкової школи. І ці тести ми також надсилаємо, щоб урізноманітнити навчання. Ну, і дуже цікаво, у нас проходить зворотній зв'язок. У нас кожен вчитель, це ж класний керівник, і у нього 30 дітей там, більш-менш. І живе спілкування відбувається, це і аудіоспілкування, це може відео спілкування, коли дитина в якомусь моменті не розуміє, ми вмикаємо в Viber відеозв'язок. І я, наприклад, можу пояснити якийсь момент, там, от, множення, от ми зараз проходимо таку тему, множення – це додавання однакових доданків. Що таке 2 помножити на 3? Це 2 плюс 2 плюс 2. І от такий момент ти зрозумів, так, там, наприклад, зрозумів чи ні, давай ще раз. Ну, тобто в нас є така можливість живого спілкування. І ще індивідуальне, наскільки я розумію, так? Ну, так, виходить один на один. Тобто це раз 30 секунд, раз 2, і можна таке впроваджувати, тому що в нас, ми працюємо з меншою кількістю дітей, ніж старша школа. У нас є така можливість. І ще, виконуючи завдання в цих робочих зошитах, ми отримуємо фотографії. Ми перевіряємо, знаходимо помилки, цю помилку там обводимо, якось відправляємо і зараз чекаємо. Навіть на мобільних телефонах можна так, обводити. Так, так, так. І зеленою пастою, там і червоною. І дитина виправляє і відсилає оп'ять. Перший-другий клас у нас формувальне оцінювання, тобто словесне, ми можемо якось там молодець, ти умнічка там. Ну, третє-четверте – це вже там йде оцінювання. От. Дитина кожен день має завдання. Кожен день в нього є такий розклад, і він кожен день надсилає, наприклад, за розкладом в нього математика, українська мова, там мистецтво. По мистецтву, наприклад, у нас опера «Коза Дереза», відео раз скинули, подивилися. Фізкультура, там вправи для м'язів, там для
різні там стопи. І фізкультура дистанційно. Ну, це просто відео, ну як, урізноманітнює, можна фізміну скинути, все так. І ми працюємо... Скоро вони будуть записувати, мені здається, так, як він робить фізкультуру і надсилати. І ми працюємо в трьох, я, батько і дитина. Тому от у нас така специфіка, що виходить, іноді тільки ввечері є зв'язок, тому що там батьки на роботі, дитина там з бабусею, но дитині є завдання, вона повинна те виконати і ввечері вже надіслати. Ну, таке цікаве, це, знаєте, відкривається нова така грань цього, ну, взагалі, навчання, де ну, зовсім нові можливості для дітей, для вчителів, де виходить таке, ну, знаєте, урок – це 40 хвилин, те-те-те зробили, а тут є можливість спокійно собі посидіти, зробити, надіслати, отримати зв'язок. Ну, у початківців зовсім по-іншому. Угу. Це от тісний зв'язок як в школі, так і навіть зараз от в онлайні. Ну, так відбувається у нас таке навчання. Стосовно того, мабуть, кого легше навчати дистанційно, дуже важко сказати. Я працюю в середній і в старшій ланці. То в середній ланці це зовсім, це одні підходи, в старшій школі зовсім інші. Якщо в середній ланці, наприклад, дітям 6 класу, я не встигла провести контрольну роботу, і тому вирішила її провести онлайн, то спочатку я їм створила завдання, гру таку, де вони граючи повторюють матеріал, а вже потім надсилаю їм завдання в тестовій формі, використовуючи ту ж платформу Google, роботу в Classroom або Google Form. Ви знаєте, зацікавити їх дуже легко. Тому що, коли я створила гру, я спочатку її пройшла, записала свій результат і кинула їм, хто поб'є мій результат. Так ось, я кожні 5-10 хвилин отримувала, хто побиває мій результат. Один хлопчик на другий день побив той результат і був дуже щасливий. Зараз вони там собі досі один одного обігрують. Вони вже написали. Тепер стосовно того, як організувати навчання. В нашій школі вже... Давно багато вчителів працюють, використовуючи платформу Google. І тому багато вчителів, якби ви показали, трошки презентація погано видно, я дивилась там наживо. Може бути краще. Ну давайте подивимося, може буде краще. Покажіть екран, будь ласка. Так ось, вчителі у нас... Ну, краще. Краще видно, так. Тобто кожен вчитель вже працює в цьому напрямку. Вони створили собі віртуальні кімнати для кожного класу. І коли нам тільки сказали про дистанційне навчання, всі включилися. Але, ви знаєте, тут виникає таке собі запитання. Наскільки буде ефективним наше дистанційне навчання і... Чи може таке навчання бути цікавим і тим, яке спонукає до активних дій? І на мою думку, навчання може бути і цікавим, і мотивуючим. Але знову ж таки, як ми до нього підійдемо? І тут дійсно, коли маленьких дітей можна заохотити грою, наступний слайд, можна заохотити грою, потім, да, це вони виконують там гру собі, грають, потім вони отримують завдання, слідуючи, так, швиденько листаємо, завдання. Потім, коли вони, тут уже погано видно, от як тільки вони виконали завдання, я зразу отримую їхні результати. І якщо це робота в Classroom, то я зразу можу ці результати обробити і надіслати дитині відповідь, оцінку, зворотній зв'язок присутній. Я, окрім того, що надсилаю оцінку, я ще можу коментар. Можу в загальній стрічці, можу приватних, ти щось там не доробив. Але дитина зразу получає, і 6-7 класам їм це цікаво. Їм це ще до вподоби. Вони ще з цим можуть, можна сказати, навіть граються. А ось коли вже через Viber, я сьогодні спробувала так само на паралелі ті самі посилання на
презентації не видно, але посилання скинути просто дітям через Viber. Дійсно, вони всі справилися, в гру грають, я отримала їхні результати, а ось зворотнього зв'язку я не отримала. Через Viber так швидко, оперативно ми цього не можемо. Я побачила, діти зробили, але діти не відчули задоволення від того, що вони зробили, бо вони не отримали оцінки. Звичайно, це пройде час, я можу сфотографувати, можу окремо кожному написати, але це досить нереально. І зовсім по-іншому справи, звичайно, з нашими старшими класами, з 10-ми, 11-ми, з тими дійсно, хто вже визначився, ким вони будуть і чого вони хочуть досягти в цьому житті. Так ось, на сьогоднішній день одною з ключових таких навичок 21-го століття називають колаборацію, або саме вміння працювати в команді, вміння працювати над спільним проєктом, над спільною презентацією. Ось тому, саме знову ж використовуючи платформу Google, зараз 11-ті класи, наразі 11-ті класи працюють над проєктом «Екологічний кризис сучасності». Це за темою. Вони працюють і разом будемо створювати презентацію. Просто в Google презентація, створюється шаблон, відкривається доступ дітям, редагувати може кожен, хто має посилання. Можна там зійти, там є така презентація трохи далі. І діти заходять в той час, коли їм зручно. Вони можуть виконувати завдання, вони можуть ставити мені запитання. Я так само можу заходити в певний час. Якщо в мене виникли запитання, я можу там виділила, наприклад, запитала. Можу в приватних, можу знову ж таки в загальних коментарях це зробити. Звичайно, що можна домовитися, дуже цікаво відбувається, коли ми одночасно 3-4 разом працюємо, і тоді наживо можемо, ну не наживо, а во всякому случаю онлайн поспілкуватися. Так? Да? Хоч і не наживо, але поспілкуватися в той час і зробити якісь зауваження, помітки. І це досить цікаво для них, тому що це дійсно те, що їм знадобиться. Це не просто сидять вони в різних кімнатах, вони можуть сидіти в різних країнах і створювати щось разом, працювати. Тобто я вважаю, що така навичка буде їм корисною. І тому наразі зараз і 11-ті, і зараз я пробую з 9-ми класами таке робити. Вони теж отримують завдання про професії майбутнього. Якраз за темою у нас «Основ здоров'я». Дуже цікава, на мою думку, є форма, знову ж таки, використання платформи Google, інтерактивної дошки Padlet. Що там? Можете наступний слайд. Це коли сьогодні багато говорили про різні посилання, про перегляди фільмів. Так, ми посилаємо їм... відправляємо посилання, вони переглянули, і що там вони нам відповіли чи ні. Дошка Padlet дозволяє нам не просто запропонувати їм перегляд фільму. Тут Олександра Романівна запропонувала дітям переглянути фільм, який називається «Кам'яний хрест», мабуть, і його обговорити. Чому я вважаю, що це цікаво? Тому що, якщо ви звернули увагу, то тут формат отих постів в наших соцмережах. Тобто діти, вони до цього звичні. Вони подивилися фільм, вони або лайкнули, або дизлайкнули його і залишили свій коментар. Тобто це для них звично, і тому я думаю, що воно може бути для них цікаве. Але, ви знаєте, є все ж таки такі в нас предмети, в яких без спілкування наживо взагалі не обійтися. І тут на допомогу нам, звичайно, прийшов Skype. Дуже багато ми, ну, як то кажуть, про це знаємо, але не всі пробували. Я, наприклад, теж ще не пробувала, але вважаю, що треба попробувати. Так ось, уже 2 дні поспіль живе спілкування в Skype своїми учнями, всіх паралелі організувала Наталія Базан. Думаю, знаєте, спочатку вони в менеджері створили групу, де вона їм розписала чіткі інструкції, як долучитися до групи в чаті, ну, щоб це був груповий чат у них, в який час вони виходять в ефір. І це дуже здорово. Якщо ви назмете, нижній там є друга зліва справа картиночка, там трошки жива, маленьке відео. Ну все, нема так нема. Не страшно. Маленьке відео? Угу. Прямо на слайді. На тому, яке було. На цьому? Так. Да. Ага. Ага. Це малесенький такий фрагмент, якщо буде видно глядачам. А, воно не чути. Окей.
Okay, so good. Next, Diana, the second one. Це все. Це такий собі маленький наживо спілкування, але от мені дуже цікаво, знаєте, ви говорили про те, що ми будемо, ну, цю передачу для спілкування з батьками, і мені здається, що ми повинні також сьогодні отримати той зворотній зв'язок від батьків, тому що я думаю, що діти, які отримують цікаві завдання або таке цікаве, незвичне для них спілкування, ну воно незвичне, ну, наприклад, не завжди ми це робимо. Я думаю, що вони діляться з батьками, і батьки також можуть поділитися з нами з цими враженнями. Угу. І ще одне дуже таке, на мій погляд, цікаве запитання стосується, наприклад, а як же пояснювати новий матеріал, так? І я хочу, мені дуже сподобалося, Надія Валентинівна про це говорила, і я переконана в тому, що наше навчання, сучасне навчання, це не просто запам'ятовування якихось знань певних, а вміння якраз оті знання здобувати. І тому от на практиці, наприклад, в старших класах що ми робимо? Активно використовуємо створення так званих ментальних карт або карт пам'яті. Коли батьки питають, можна там подивитися, але якщо буде показано. Коли питають, що це таке, як ментальні карти? Ми це робили, але це називалося схемою. І в схемі це подавалося в лінійному порядку. В лінійному, зараз вже воно подається розгалужено. Щось на зразок того, як побудований наш нейрончик. Нейрончик, який має багато зв'язків. І чим більше цих зв'язків нейрончик утворює, тим краще запам'ятовується. І от чим більше зв'язків буде на нашій карті, отих гілочок, які є, тим краще зв'язки між окремими елементами тієї чи іншої теми у дитини вибудуються. І тому зараз, ну, діти, читаючи, опрацьовуючи якийсь матеріал, вони створюють отакі ментальні карти. Вони надсилають малюнки їх. Поки що, я працюю, наприклад, з цим, у мене восьмий клас працює. Тому вони ще роблять його вручну. Ось такому, застосовуючи електронний ресурс, я думаю, що зараз у нас буде багато часу на карантині. Карантин – це не відпочинок, це просто ми працюємо просто по-різному. Я думаю, що ми з ними оберемо той електронний ресурс, який буде їм до вподоби кожного. Тобто їх дуже велика кількість. Тобто можна... Ви зберетеся і з учнями підіб'єте підсумки, з яким обов'язково, ресурсом? Обов'язково. А будуть якісь опитування, наприклад, таких в електронному вигляді? Значить, дивіться, от як ми робимо, коли ми не на карантині? Коли вони створили таку карту самі вперше, я їх попросила, створіть, будь ласка, за своєю картою тести. Вони створили. А потім створила я за даною темою. І сказала, їх можна розв'язати, користуючись своєю картою. Зробили. Не все знайшли. Говорю, ну відкрити підручник. Подивіться, чого у вас не вистачає в карті, і добавте, щоб в слідуючий раз ви на будь-яке питання з цієї теми могли відповісти. Тобто це, звичайно, спонукає дітей до роботи. Особливо, якщо вони бачать, ага, я створив, я зможу це використати, отримати за це гарну оцінку. Звичайно, чому ні? Ну і наостанок, що зміниться після карантину? Як ви вважаєте? Що зміниться? Мабуть, я думаю, зміняться діти. Вони прийдуть іншими, прийдуть не тільки вчителя іншими, прийдуть і діти іншими. Декому з дітей вже не вистачає живого спілкування. Дехто з дітей вже каже, а коли в школу? Ну, це, як правило, знову ж таки, середня ланка. Старші вони ще не оцінили. Хоча я хочу сказати вам, старші, особливо 11 клас, вони досить стурбовані тим, як воно буде з ЗНО. Тому що, знаєте, ми то кажемо дітям про те, що вони повинні здобувати знання, але ще не всі можуть їх здобувати і тому потребують нашої допомоги. І тому вони зараз також підготовка до ЗНО у нас не припиняється, також створюємо класи, надсилаються тести, перевіряємо, тобто намагаємося їх задіяти. Але діти зміняться, вони, мені здається, будуть цінувати, мабуть, вчителів більше. Можливо, тому так. Що все-таки можна самостійно здобувати знання, потрібно здобувати, але повинна бути та людина, яка їх буде направляти. Тому
мабуть, праця вчителя буде ще багато-багато років існувати. Це однозначно. Ну, зараз акцентуються різні сторони, наприклад, самостійність. Тобто дитина буде відчувати, що таке самостійність в навчанні. Тобто вона для себе зробить якийсь висновок. Далі зв'язок. Зв'язок між вчителем і учнем тепер дистанційний. Також відчує, що ж це таке дитина і вчитель. Ну, також тут треба ще мотивація затронути оцю тему, тему мотивації. Вона опробує багато видів в онлайн-ресурсах. Це можливість зараз от така, ну, велика попрацювати з онлайн-ресурсами. І що їй більше, ну, там, до вподоби буде, а вчителю можливість опанувати більше онлайн-ресурсів. От. І дійсно тема живого спілкування, це ніхто не відміняв. Це коли очі в очі, це коли відчуваєш, чи зрозумів, чи не зрозумів. І це цінність цього живого спілкування, вона дійсно виходить на перше місце, коли люди поряд, і коли вчитель дитині, а дитина вчителю. Ну, от такі моменти зараз виходять. І ще, знаєте, одна з вчительів сказала, якщо це трапилось, значить, це нам було потрібно. Дійсно, ми зараз вийшли зі своєї зони комфорту. Ми багато чули про дистанційне навчання, ми багато про нього знаємо, ми його елементи використовуємо, але отак, щоб повністю перейти, це для нас вперше. І тому, звичайно, це шанс для нас навчитися. Вчитися. Як хтось сказав, зараз не пам'ятаю хто, хто не рухається вперед, той відстає. Так, щоб не відставати, будемо рухатися, навчатися. Це от така природня реформа освіти. Це ж насправді так. Тобто, та реформа, яка почалася 4 роки тому, там якраз і передбачалося дистанційне і живе спілкування разом. Ну, тобто, коли дистанційно надаються завдання дитині, а потім обговорюється це в живому спілкуванні вже той матеріал, який дитина пройшла вдома. Ну, тобто, є різні методики, різні... Так, перевернутого класу, так, ми це елементи, ми застосовуємо. Так, а тут зразу і все. Угу. І розумієте... І без варіантів. І без варіантів. Угу. І не всі готові, не батьки, не діти. От сьогодні така проблема, не там нажав, і вся робота, яку робив, вона зникла. Тобто, цьому треба навчатися. Тому ми повинні бути толерантними, ми повинні толерантними бути до дітей, батьки до вчителів, тому що нам зараз важко, мабуть, всім. І тому треба просто бути терпимими. Нам, знаєте, як ото кажуть, позитиву. Ну, у мене сьогодні, заряд. Я просто не очікувала, що, мабуть, з цієї ситуації непростої, яка складається в країні, то сьогоднішній ефір, він дуже позитивний. Таке враження, ніби ми сприйняли ці умови на користь, в принципі, всій системі освіти. Принаймні, що стосується освіти, так точно. Тому що ви, як сьогоднішні мої гості, то мені вціляєте оптимізм. Звичайно. Чесно. Дякую дуже. Дякую. Не перемикайтеся, буквально за кілька хвилин у нас буде ще представники 4-ї школи.